Рано приїхав, місто стояв. Та то не тільки, всі рано поприїжджали, та ми вже подзвонили з години 11, що він, чи пів 12, що він упав. Дві секції мосту обвалилися сьогодні близько 9 ранку. Житель Довгокалузького Ярослав Володимирович розповідає, тут таке стається вже не вперше. У 2008 році, де ця долина, бачите, де долина, то відти вже туди зробили нове місто. А цей міст старий, то у 2008 році ту половину знесло було, а тепер провалився. Там була дуже велика яма, там купали, вискакали з моста хлопці і купалися. І воно якраз там провалилося. Причиною обвалу мосту стала негода, що пройшла Прикарпаттям цими днями. Причиною стало наслідки негоди, паводок, який у нас відбувся 27-30 числа. Ну і сьогодні ми бачимо, що ще вода до кінця не впала. Відбувалося підмивання двох опор, двох секцій моста. Сьогодні просто, видно, дійшло до граничної відмітки. Для вирішення питання щодо ремонту мосту в приміщенні районної ради зібрали комісію. За словами голови Пілівської сільської ради Миколи Семанєва, міст збудовано у 70-х роках, а частковий ремонт провели у 2010-му. Складений акт, поданий кошторис попереднього ремонту. Ну і була просьба з боку сільського голови, ну тобто мене, до керівників району, а також області про надання грошової допомоги на відновлення проїзду по даному мосту. Бо за кошти сільської ради відремонтувати такий міст ми не в змозі, бо бюджет сільської ради, приблизно річний бюджет рівний 800-900 тисяч, а потреба у ремонті буде, напевно, більше 2 мільйонів. Це один з двох автомобільних мостів, що з'єднує Довгокалузьке з трасою М-10. Інший знаходиться у сусідньому селі Тужилів. До нього близько 5 кілометрів. Окрім них, у Довгокалузькому є пішохідний міст. Мар'яна Басалига, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати».